На Україну наступає грип. І хоча у жодній з областей епідемпоріг не перевищує допустимої норми, про методи захисту слід подбати вже завчасно. Так, вчора мені зробили щеплення від грипу. От зараз схожу з грипом, всього, вся профілактика. У мене утреннє є меню. Это орешки, лимон туда ложишь, курагу, изюм, чернослив. Все это мешаешь с медиком и все. И никаких проблем. Грипп отступает моментально. Надо соблюдать, наверное, правила личной гигиены, есть овощи, фрукты для того, чтобы организм мог справляться с разными вирусами. Если ты дома, то надо все время, чтобы была у тебя санитария, то есть там генеральные уборки, там пыль вытирать, швабру брать, мыть полы и так далее. Серед професійних порад – найперший та найважливіший крок для профілактики грипу – вакцинація. Найкращий час для вакцинації – до початку епідемії грипу. Дуже прості профілактичні заходи допоможуть запобігти поширенню вірусів грипу і зберегти ваше здоров'я. Уникайте близького контакту з хворими. Якщо захворіли ви, то намагайтесь якнайрідше перебувати поряд із іншими людьми, щоб не заразити їх. Якщо у вас є симптоми грипу, то залишайтесь вдома щонайменше добу після того, як спаде висока температура. При кашлі чи чханні перекривайте ніс та рот серветкою. Не нагромаджуйте використані серветки у кишенях чи на столах. Одразу після використання викидайте їх у смітник. Часто мийте руки з милом. Якщо поруч немає води та мила, використовуйте антисептики для рук, спрей або гелі на спиртовій основі. Протирайте та дезінфікуйте поверхні та предмети, які можуть переносити мікроби та віруси грипу. Якщо ви захворіли на грип, можете приймати противовірусні препарати, але тільки за призначенням лікаря. І головне – залишатися у доброму гуморі, і тоді жодна хвороба вас не здолає.